Триває 672-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 790 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 грудня окупаційні війська Росії втратили 355 750 військових, 5913 танків, 10973 бойові броньовані машини, 8376 артилерійських систем, 934 реактивні системи вогню, 616 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6471 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1620 крилатих ракет, 23 кораблі, 11140 одиниць автомобільної техніки та 1240 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.